Три місяці без зарплати. На Сумщині медичні працівники обласної клінічної спеціалізованої лікарні останні кілька місяців працюють безкоштовно. Їм заборгували кілька мільйонів гривень. Чому так сталося та коли людям чекати грошей, дізналися мої колеги. У Сумській області є два великі медзаклади, де лікують людей з психічними розладами. Один з них розташований у Ромнах і має два підрозділи у Сумах та Охтирці, ще один у Глухові. У зв'язку з медичною реформою з 1 квітня ці заклади реорганізували. І відповідно фінансування спеціалізованих лікарень змінилось. Оскільки після підписання договору з НСЗУ гроші за надання послуг надходять не у вигляді медичної субвенції, а йдуть за пацієнтом. За розрахунками служби здоров'я, повне лікування одного пацієнта з психічними розладами коштує 7400 гривень. Мы с 1 апреля лечим точно так же людей, как лечили их до этого. Мы в год пролечиваем сумским подразделением порядка 1100 человек. То есть это достаточно хорошая сумма, если говорить о 7400, которая идет за стационарным пациентом. Но мы даже этого не видим. То есть одно решение проблемы – это дополнительные договора. Они будут, вопрос решится. Медики кажуть, після реорганізації НСЗУ не встигли підписати договори з підрозділами лікарні, тож заклад не доотримав фінансування. А існуючі договори покривають лише третину витрат. І за словами медиків, НСЗУ поки що не укладають додаткові угоди з лікарнею і жодних пояснень також не надає. Вони ніяк не об'ясняють. Їх переписка зводиться к єдиному. На паузі, чекаємо. Вони совершають якісь ошибки в договорах, які вони нам присилають. Потом они исправляют это месяц. Они не читают наших отчетов, скорее всего, которые мы им присылаем. Хотя мы присылаем их уже с уведомлениями. Понимаете? Мы не знаем этой причины. Эти проблемы как бы назревали не именно за последние три месяца. Вот с 1 апреля пошли сбои, нам выплачивали с задержками, под разными предлогами. То пакет не заключен, то того не хватает, то этого. Переписка вот эта вся шла-шла, в конце концов, пока мы вообще не застопорились, и с июля месяца нам вообще ее перестали выплачивать. Аби погасити заборгованість за серпень та вересень, медикам повинні віддати кілька мільйонів гривень. Сотрудников настрой простой, но не только у сотрудника, да и у всех. Дело в том, что какой смысл сюда ходить, когда тебя так грубо, извините меня, в открытой форме просто обманывают или не считают за людей, или за рабов каких-то. Мы вот реально собираемся предупредить, а в дальнейшем просто прекратим выходить на работу, повесим халатики на крючочки, откроем двери и на том все закончится, вся служба. В обласному управлінні охорони здоров'я пояснюють, наразі за умовами так званого 32-го пакету медикам все ж таки виділятимуть кошти на погашення зарплати. Договір Національної служби здоров'я на перехідне фінансування. Воно діє з 1 липня по 31 грудня 2020 року. Близько 9 мільйонів гривень отримає ця лікарня до кінця року для того, аби видавати заробітну плату медичним працівникам. Загальна ж сума заборгованості до кінця року складатиме 14 мільйонів. 9 виділили, ще 5 не вистачає. І наразі в управлінні охорони здоров'я шукають додаткові шляхи вирішення проблеми. Найближчим часом має відбутися нарада спільно з керівництвом Роменської лікарні, НСЗУ та владою. Також, за словами Сергія Бутенка, це питання мають підняти на рівні держави. Ірина Дворниченко, Михайло Омельченко. Новини СТС.